Сенсація! А ви знали? Як? Ви ще не знали? Тоді ми говоримо до вас. Ми говоримо до вас, друзі, і сьогодні для вас підготував не менш цікаву інформацію, ніж кожного дня, сподіваюся я. Але сьогодні теж трішечки творче. Поліцейські зняли відео, як жінка без постійного місця проживання співає оперу в метро Лос-Анджелеса. Черговий доказ того, що не всі безхатьки заслужили своєї долі. Офіцер з поліцейського управління Лос-Анджелеса випадково почув, як жінка без постійного місця проживання співає оперу в метро, і був приємно вражений. Чоловік зняв відео і публікував його в Твіттері, де його переглянули майже 300 тисяч разів. Жінку на відео швидко впізнали. Нею виявилась 52-річна Емілі Замурка. Вона розповіла, що ніколи не мала оперної підготовки, але професійно грає на фортепіано та скрипці. Кілька років тому у Емілі були серйозні проблеми зі здоров'ям. Рахунки за медичні послуги добряче вдарили по бюджету. Наскільки, що колишня вчителька гри на скрипці більше не могла оплачувати оренду квартири та інші рахунки. З того часу вона вимушено живе на вулиці. Спочатку Емілі заробляла вуличною грою на скрипці, але одного дня її цінний інструмент вартістю близько 10 тисяч доларів вкрав невідомий. Жінка розповіла, що любить співати в метро Лос-Анджелеса, бо їй там подобається акустика. Емілі була приємно здивована, коли дізналася, що відео з нею стало популярним в інтернеті, і сподівається, що хоч це якось це може допомогти зробити життя її кращим. Я буду неймовірно вдячний всім, хто може хоч чимось мені допомогти. Можливо, перестати жити на вулиці і знайти місце для проживання, повернути мій інструмент, зазначено Емілі, ледве стримуючи сльози. Ось такі, друзі, історія про те, коли музика допомагає виживати, жити далі. Це перше. І друге, коли твій талант, подарований Богом, ти використовуєш, ти про нього не забуваєш, ти його не закопуєш, а дійсно дариш людям навколо насолоду. 8:00 вже на годиннику, друзі, прокидайтеся обов'язково, тому що день обіцяє бути сьогодні теплим, і такі дні зараз потрібно цінувати, тому що вони на вагу золота. Доброго ранку вам, друзі!